Неймовірно рада вітати кожного з тих, хто зараз з нами на телеканалі «Київ». П'ятниця, 10 лютого, на зміну у цей час, ми раді вітати вас у прямому ефірі програми «Громадська приймання». Пленарне засідання Київської міської ради сьогодні триває впродовж дня. Однак, знову ж таки, поки депутати пішли на перерву, ми розпочинаємо наші прямоефірні консультації. Коротко розповідаю, про що будемо говорити сьогодні, і розпочинаємо наше спілкування. У юридичній консультації сьогодні будемо піднімати тему шлюбного договору і розкажемо всі міфи та реальність про цей документ. Починаємо ми незмінно з медичної теми про календар вагітності. Ми будемо говорити вже за мить. Що може бути радісніше для жінки, ніж очікування свого маляти? У період вагітності багато майбутніх мам намагаються знайти якомога більше інформації про розвиток маляти, про зміни у власному організмі і про тривожні симптоми. Відповіді на всі ці питання дає календар вагітності, адже саме він детально розповідає, що відбувається з жінкою в кожному періоді. Про особливості кожного триместру календаря вагітності нам сьогодні розповідає завідувача приймальним відділенням перинатального центру міста Києва пані Олена Майданик. Пані Олено, дуже рада вас вітати. Добрий день. Добрий день. Шановні глядачі, не дарма ми сьогодні запросили саме представників перинатального центру міста Києва, тому що сьогодні, саме 10 лютого, перинатальний центр міста Києва відзначає 5 років з дня заснування. Саме 10 лютого 2012 року на базі столичного пологового будинку номер 7 і був створений цей неймовірний заклад. Тому я вас щиро рада вітати, пані Олено, і дуже вітаю вас цим святом. І перш за все, хочу дійсно декілька питань поставити з приводу вашого закладу. На вашу особисту точку зору, за ось ці 5 років, які найбільші досягнення у перинатального центру? Перинатальний центр було, як ви вже сказали, відкрито на базі 7-го пологового будинку. І стали ми першими в Україні перинатальним центром, який було визнано на міжнародному рівні. Так. За ці роки ми отримали сертифікат міжнародної якості ISO 9001. Ми отримали сертифікат лікарні доброзичливої до дитини, якісного медичного обслуговування, сертифікат «Чиста лікарня». Це дуже великі досягнення для нас. І перш за все, основним нашим досягненням є проблематика невиношування вагітності. Так. За цей час ми відкрили жіночу консультацію в цьому році. Ми відкрили спеціальний проєкт, який попереджає невиношення вагітності, надає можливу інформацію для усіх жінок, які не змогли стати з якоїсь причини мамами. Маєте на увазі школу? Це інша школа. Це інша. Поговоримо обов'язково сьогодні про це. Для тих жінок, які хочуть стати, але не можуть з якихось причин, ми проводимо спеціальні засідання, такі конфіденційні, і намагаємося розібратися. Коли вже жінка вагітна, вона може стати до нас в жіночу консультацію на облік. У нас є школа «Витоки життя» називається, тому що нашим девізом є робота «Від витоків життя до здоров'я поколінь». І це дійсно є правда, тому що ми ведемо жінку, майбутню маму, від перших днів до народження дитини. Так. Якщо вона народжується передчасно, то це є саме нашим профілем. Наша дитяча реанімація, вона виходжує глибоко недоношених діток. І саме ось цими досягненнями ми пишаємося, тому що виросла у нас кількість, яких ми змогли виходити. Дітки, які народилися масою менше кілограма, ми їх виходжуємо. Ви бачите, що з роком прогрес так, іде? Так, постійно збільшилася відсоток виходжування глибоко недоношених. Саме завдяки медичній апаратурі, завдяки висококваліфікованій своєчасній допомозі. Тому що у нас є замкнений цикл. Жінка, якщо поступає до нас в відділення на виношування вагітності, ми ведемо дуже велику роботу. З усіх боків намагаємося її обстежити. У нас є кафедра, яка постійно консультує. І ми намагаємося максимально пролонгувати цю вагітність, щоб ця дитинка змогла отримати все те, що вона ще не встигла. І коли вже сталися ці передчасні пологи, то в нас є такий невідокремлений одразу дитинка в кювезі зі спеціальним неопафом апаратом, який подає її сульфактан у легені, транспортується до відділення інтенсивної терапії новонароджених, де вона вже знаходиться під дуже пильним контролем і спостереженням наших лікарів-неонатологів-реаніматологів. Так, так. І потім ця дитина, коли вона вже
кисне незалежне, коли вона вже може дихати сама, так. Вона переводиться разом із мамою на другий етап виходжування. І цей другий етап вихоження – це зовсім вже інший для неї світ. Там працюють постійні також лікарі, психологи, ті люди, які намагаються цю дитину максимально обстежити. Тобто повний комплекс спеціалістів, повний комплекс спеціалістів. Ми маємо процес. Можливість на себе запросити спеціалістів. У нас постійно йде консультація офтальмологів, невропатологів. Угу. І цих діток на базі перинатального центру цього року було зроблено 12 операцій по корекції ретинопатії новонароджених, по передчасно новонароджених діток. Це досить серйозні втручання. Так. І потім ці дітки, якщо вони вже виписуються, вони одразу йдуть вже на дільницю, ми попереджаємо тих лікарів, вони вже повністю життєздатні, нормальні дітки. До майбутнього життя. Потім у нас є катамнестичний кабінет, і ми цих дітей вони від нас вже не діваються. Ось вони до нас сьогодні проходять п'ятирічні вже. Ми за ними спостерігаємо постійно. Свято, так? Так, постійно. Ми їм робимо якісь свята, якісь заходи. Ми постійно привертаємо увагу. Але основне, що ми цим мамам даємо можливість максимально, скільки ми можемо, цю дитину адаптувати, щоб вона була така сама, тому що вона передчасно народжена, як і всі інші діти. І щоб вона отримувала висококваліфіковану медичну допомогу будь-коли, в будь-який час, вони можуть до нас звернутися. І на базі цього катамнестичного кабінету до нас вже приходять і масажисти, і офтальмологи, і невропатологи. Допоміжні всі спеціалісти. Постійно, так, постійно спостерігаємо. І ця мама має отримувати і психологічну підтримку, тому що коли з'являється дитина передчасно, вони до цього не готові. Так, ця абсолютно. Родина, і ми їх спеціально готуємо до цього. Так, адаптуємо. Пані Олена, я вам дуже дякую. І я хочу вас запитати, от на вашу точку зору, які мають бути основні подальші плани перинатального центру? Які досягнення, до яких ви ще бачите, що потрібно іти? До яких шляхів ще дуже потрібно багато планів. Переконана в цьому, однак. Так, ми крок за кроком щороку щось досліджуємо, щось впроваджуємо, щось відфільтровуємо та вдосконалюємо. Це постійна робота, щоденна. І наші лікарі постійно працюють над науковими якимись досягненнями. Ми маємо дуже великий досвід, тому що в нас найбільша кількість пологів минулого року було, народилося 7105 немовлят у нас. Це дуже велико. За весь період існування перинатального центру народилося 33 145 було пологів. Тобто це дуже великий досвід за так, ці так. роки. І ми маємо можливість допомогти тим людям, які не можуть її отримати, цю допомогу, в інших містах. Для цього хотілося найкращі спеціалісти. З цих найкращих спеціалістів хотілося б ще більш сучаснішого світового обладнання, тому що руки, голови, вони мають мати де працювати, і ми маємо можливість, і головне, ми маємо бажання допомагати цим жінкам, цим родинам мати здорових дітей. І ми маємо плани на здорове майбутнє і на покоління, які ми зараз вже можемо виховувати, ще коли він не народжений, у відділенні невиношування. Ми з ними проводимо спеціальні психологічні заходи для того, щоб ці діти, вони трохи причалися до любові, до мистецтва. Так, ще. І до самостійного життя. Так. Я вам дуже дякую, пані Олено. І, звісно, я вас ще раз хочу привітати. І всіх спеціалістів перинатального центру хочу привітати з цим чудовим святом. Дійсно, 5 років. Видно, як з кожним роком все більше і більше досягнень є у цього закладу. Тому, будь ласка, прийміть щире вітання. І ми приходимо до нашої сьогоднішньої теми 223-0981. Ми говоримо сьогодні про календар. Вагітності, про те, що ж відбувається з вагітною жінкою у кожні з триместрів. Отже, пані Олено, дійсно, давайте перейдемо вже конкретно по нашій сьогоднішній темі. Давайте узагальнимо спочатку, на який дійсно триместр ділиться ось цей календар вагітності, з якого по який період, прошу. Ну, три триместри, ми всі знаємо, що це перший триместр – це ембріональний період до 12-го тижня вагітності, коли це основний такий триместр, коли відбувається закладка, ділення клітин, і закладка органів та систем. І це надчутливіший період,
вагітна жінка має в цей період бути найбільш обережна. Найбільш обережна, так. Тому що будь-який вплив ззовні може саме на цей ембріогенез вплинути, і в подальшому будуть вади розвитку. Як нормально має себе відчувати жінка в цьому періоді? Тому що іноді якісь моменти, які відбуваються з організмом, викликають якісь занепокоєння. От до чого має бути готова жінка саме у першому триместрі? Ну, вона, по-перше, має бути готова до змін. Це головне. Так, однозначно. Вона має бути позитивно налаштована на ці зміни. Зрозуміти, що коли в неї розвивається вже нове життя, вона вже не одна, вона має нести відповідальність за це. Якщо навіть це бажана чи небажана вагітність, ми про це зараз не говоримо. Але все рівно вона повинна розуміти, що вона тепер приймає рішення не тільки за себе, а й за інше життя. За інше життя. Так. І ось цих самих змін жінки і бояться, тому що змінюється гормональна система, нервова система, вона дуже змінюється. Жінка може бути більш плаксивою або навпаки, вона може більш реагувати емоційно на якісь речі. Це нормально. Вже в цьому триместрі починає проявлятися. Так, тому що відбувається адаптація, перебудова організму, перебудова імунної системи. І жінка може відчувати якісь ось перші ці самі симптоми, вони пов'язані саме з гормональною, з імунною перебудовою. Так. Їх не треба боятися, бо якщо жінка ще більше себе загострює і акцентуація в неї саме на ці питання відбувається, то цей процес він ще більше як сніжником накопичується і ще більше загострює ці симптоми, тому що є психологічний стан, є вегетативна нервова система, яка дуже чітко реагує на наші якісь подумки, і це все проявляється вже симптоматикою. Провокує організм ще більше. І ці основні, як токсикоз першої половини вагітності, якраз у цьому триместрі він відбувається. Так, він починається, і жінка може відчувати, що навіть до того, як вона зробила тест на вагітність, вона може вже відчувати, що вона вагітна. Це дуже частий такий момент, коли інші взагалі не відчувають, і потім вже знають, а інші відчувають, вони дуже такі чутливі. А яким чином це відчувається? Тобто це дійсно фізіологічно? Вона розуміє, що якщо жінка дуже на себе орієнтована, якщо вона слухає до цього, так, прислухається до себе, до своєї природи, то вона дуже реагує на те, що щось зміняється в ній, бо це енергетичні питання також, не тільки фізіологія. І вона може вже відчути, що щось не так. Але так, робота, ще щось, вона на це не зважає. Але все рівно, якась там, можливо, або нудота, або сприйняття дуже різких запахів, або звуків навіть. Тобто така підвищена збудливість, надчутливість, гіперчутливість, вона може бути. Зміни настрою, неадекватна реакція на якісь ті речі, які раніше вона нормально реагувала, вона може бути більш подразлива, не сприймати щось. Іноді навіть буває, що з партнером в неї такі стосунки, вона нібито від нього угрожується. Починає віддалятися. Так, тому що це таке природній механізм захисту її, максимального захисту, вона становиться більш межі свої відмежовує. А досить часто жінки питають в цьому періоді, а можна перехитрити якимось чином ці симптоми, особливо симптоми токсикозу? Ну, перехитрити можна тільки позитивними думками. Ми свій мозок самі програмуємо, ми маємо, якщо ми постійно на цьому зациклюємося, кажемо, що ось це погано, ось-ось, через 5 хвилин мені буде ще гірше, то так воно і стається. Так, дійсно, є дуже ступені токсикозу, є дійсно надмірна навіть блювота вагітних, пов'язана саме з цим, яка потребує медикаментозної корекції. Це пов'язано, ми всі різні, у кожного з нас своя реакція, у кожного з нас своя нервова система, якщо вона не така пластична, як у іншої людини, то вона реагує, і гормональна система також у кожного своя, і тому ми маємо різні перебіги, зовсім різні, і це також є. І для того, щоб це попередити, ми маємо своєчасно звертатися до лікарів, а не сидіти вдома. Так, звичайно. Має жінка саме у цьому періоді вже якимось чином коригувати своє харчування?
Жінка взагалі має коригувати своє харчування. Звичайно. В будь-якому періоді, особливо якщо вона готується до вагітності, вона має дуже його відкоригувати, тому що здоровий образ життя – це нормально. Але ж у цьому періоді починаються ось такі… Є якісь подобання. Так. Ось це саме також є таким симптомом, що жінка починає раптом хотіти чогось того, чого вона раніше не хотіла. Угу. І це для неї має бути таким також дзвіночком, що щось не так. Це не тільки такий міф, як солоні, там огірки мариновані. Зовсім є такі ексклюзивні вподобання, що навіть би собі таке не придумав. І вона вже відчуває, що ось щось таке можливо. Але якщо вона на це не зважає, знову там же хтось на неї звертає увагу, що чого це ти раптово. Такі у тебе з'явились так. Подобання. Так, дуже дякую, пані Олено. Ми ще поговоримо про серйозні протипоказання після запитання. Добрий день, слухаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте. Добре. Я хочу у доктора спросити, можуть ли бути особливості в кожному триместрі беременності при многоплодній беременності? Спасибо за ответ. Дуже дякуємо за запитання. Я ще раз хочу нагадати, ми говоримо сьогодні про календар вагітності. Це саме прямий ефір, тож, будь ласка, долучайтеся. 223-0971. Прошу. Здравствуйте. Спасибо за вопрос. Конечно, многоплодная беременность, она уже отличается тем, что развиваются две жизни, три жизни в одному организме. Так. Есть особенности. Многоплодная беременность является беременностью повышенного риска, прежде всего, и к преждевременным родам, и к гистозам беременных. То есть есть такие состояния, которые действительно требуют наблюдения. Если это самостоятельная беременность, многоплодная, допустим, двойня, необходимо обратить внимание, сколько плацент, ну, хориальности. Угу, так-так. И биомниотическая, мономниотическая, очень сильно влияет тактика ведения данной беременности именно от хориальности и количества плотных пузырей. Угу. И если это тройня, допустим, это вообще отдельная тактика ведения. Женщина должна быть заблаговременно госпитализирована и родоразрешена. Также по невынашиванию многоплодная беременность, она характеризуется тоже большой частотой, если вовремя не откоррегирована. И тоже требует до родового госпитализации для того, чтобы женщина вовремя была родоразрешена и была надана ей. За скільки часу потрібно госпіталізувати? Це залежить від, якщо монохоріальна біомнетична двойня, угу, у нас госпіталізується 37 тиждень. Угу. Так, я вам дуже дякую, пані Олено. Я хочу також у вас повернутися до питання харчування. Чи є сенс і чи можна взагалі вагітним тримати піст або бути вегетаріанцями? Тому що досить часто говорять про те, що саме на цей період потрібно відмовитися від таких от позицій. Ну, якщо ми зараз будемо про релігійні якісь подобання, ми не маємо права нічого… Давайте вегетаріанство так само. Вегетаріанство, якщо вегетаріанство до цього часу вагітна не один рік мала вегетаріанство. Угу. І якщо це для неї було вже нормальним, і організм компенсував недостачу якихось там мікроелементів чи вітамінів, які вона, можливо, десь в іншому місці отримує, не вживаючи м'ясо, угу, то вагітність в неї може протікати нормально. Але є такий стан, як недостача заліза, угу, і може бути анемія середнього важкого ступеню у вегетаріанців, яка потребує корекції. Угу. Тому необхідно постійно в динаміці просто здавати аналізи, щоб і слідкувати за своїм станом. Якщо це вже дійсно для неї є принципом її життя, ми поважаємо це і маємо просто пильніше спостерігати. Слідкувати, щоб вагітна своєчасно отримувала додаткову тоді просто корекцію, угу, цього стану. Так. Дякую дуже, пані Олено. У нас, насправді, залишилося досить мало часу, тому я так думаю, що один з найспокійніших триместрів, другий, ми пропустимо. Так. Ми обов'язково про нього окремо поговоримо ще наступного разу. Перейдемо одразу до останнього триместру, так, до одного також, до найважливішого, угу, з них. Чи є взагалі конкретний період, коли він розпочинається? Чи можна так сказати? Саме основне, що коли вже жінка переходить в третій триместр, вона вже постійно чекає пологів. Коли, угу, ж вони вже ця дата пологів, вона для неї є основною.
І багато жінок, вони вже починаючи там після 30-го тижня, вони вже починають чекати, збирати речі, сумки. Так, дійсно, до 34 тижнів може відбутися передчасні пологи. І жінка має бути госпіталізована. Але після 34-го тижня ми вже цю вагітність не зберігаємо медикаментозними методами. Угу. Просто, якщо вже пологи відбуваються, ми їх не блокуємо. Вони, це вже життєздатна дитинка. І тому вагітна має просто не кожного дня там вже чекати, що щось не так буде. А не хвилюватися з цього приводу. Що особливо важливо в цей триместр? Так, так. Це також здоровий образ життя. І це стосується також вірусних інфекцій, щоб жінка не піддавалася ніде, гуляючи, не підхопила ніякі вірусні інфекції. Берегла тому себе що, так, тому питання. Що якщо це сталося за малий період, термін до пологів, це може вплинути на дитину. І з 38 тижнів до 42 – це нормальні пологи, термінові пологи. Угу. А правда, що саме у третій триместр найбільш така емоційна нестабільність спостерігається у жінки? Може, у кожної жінки може емоційна нестабільність спостерігатися протягом всієї вагітності. Є така також природа, придумала задовго до пологів, там за 3-2 тижні, угу. Такий симптом гніздування – жінка починає так. Вже збиратися, жінка розуміє, що скоро вона буде народжувати. І в цей період вона дійсно може якось не так реагувати. Потім в неї наступає інша фаза, коли вона ось-ось чекає, пологи не відбуваються. І це для неї також може бути таким, як тригером емоційності занадто, тому що кожен ще телефонує, кожен ще питає. А як коли там? Вже 40 а тижнів, там? Коли вже навіть там 39-40, а коли, а чому ні? Коли угу. Жінка поступає в пологовий, всі родичі, вони телефонують. Це для неї також її емоційна реакція, вона вже і гормонально виснажена, і фізично, тому що вона вже чекає, так, і так. Чим далі, тим все складніше їй ходити вже. І вони навіть і кажуть, я вже дуже хочу, але все ніяк. Тому дійсно емоційний стан, він такий досить лабільний в цей триместр. І підтримка необхідна саме найбільше, так розумію, так. У цей період. Так. Я вам дуже дякую. Давайте послухаємо останнє запитання. Добрий день, ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, таке запитання. На кому тижні краще робити перший скринінг і перший УЗД? Дуже дякуємо вам, прошу. Доброго дня. 11-12 тижнів – це є перший УЗД і скринінг. Ви можете вже робити. Потім вже другий скринінг біля 20-го тижня. Так. Пані Олена, вам вдячна дуже за розмову. Безліч питань, звичайно, ще залишилося, але обов'язково будемо ще з приводу цієї теми зустрічатися. Дякую. Я вам дуже дякую. Ще раз вітаю вас з таким великим святом. Я нагадаю, що сьогодні про календар вагітності нам розповідала завідувача приймальним відділенням перинатального центру міста Києва пані Олена Майданник. На цьому ми завершимо поради лікаря. Далі на вас чекає юридична консультація, де сьогодні ми будемо говорити про шлюбний контракт. Будь ласка, будьте з нами і не перемикайтесь.